З понеділка, відколи трирічну Юлю з лікарні швидкої та невідкладної допомоги перевели до ортопедичного відділення 17-ї лікарні, Ірина весь час поруч із нею. Хоча стан онуки потроху стає кращим, і сьогодні він стабільний, вона дуже потребує рідних. Дівчинку дещо лякають білі халати, тож вона може трохи вередувати. Тому іграшки, мультики та малювання якнайкраще допомагають відволікати дитину. Уже і температура у неї менше з'являється, ну, болі ще є, обезболюючі ми ще приймаємо. А так вона краще. Ну, спить ще не дуже, ну, капризничає, як і всі діти. Вона розмовляє, все просить, все, іграшки, ну, звісно, мультики. І рисуємо, і розвлікаємо, і розмовляємо. Після ДТП дівчинку привезли до лікарні із скелетною травмою та переломом обох стегон. Зараз вона на ліжковому скелетному витягу під постійним наглядом лікарів та консультантів. Сідати їй не можна. Запланований курс лікування разом із реабілітацією – приблизно 2 місяці, розповідає головний лікар Дмитро Черепов. Після дитину наново вчитимуть ходити. Мы планируем за 1,5–2 месяца, чтобы ребенка мы уже поставили на ножки, дали ему реабилитацию после скелетного вытяжения, заново научили ему, потому что 3-летний возраст, это буквально недавно, она только самостоятельно после рождения начала ходить. Поэтому мы ему предоставим реабилитацию после этого длительного кроватного пребывания. У майбутньому дівчинка має повністю відновитися та стати на ноги. Для цього лікарі зараз роблять все можливе, каже Дмитро Черепов. Тож у неї залишиться лише згадка дитячої пам'яті. Аби виправити це, з малечою та усією родиною працюють психологи. Що стосується братика Юлі, трирічного Дениса, щоднями прийшов до тями і почав самостійно дихати, то його стан досі залишається стабільно тяжким. Він залишається у лікарні швидкої та невідкладної допомоги. З ним по черзі знаходяться інша бабуся та тітка. Їх ненадовго пускають до дитини, каже Ірина. Він вже теж набирається сил. Вчора доктора сказали, що він навіть розмовляти вже почав. Уже і кушати. Сьогодні супчик попросили, таке пюре, щоб мог вже сам самостійно кушати. Мер Харкова Ігор Терехов, який сьогодні провідував обох малюків, запевнив, у дітей є все необхідне. Все, що необхідно, все сьогодні забезпечено, і медицинське обслуговування, і консиліуми лікарів, і постійно їздять лікарі, не тільки із наших городських лікарів, ми обласних спеціалістів привлекаємо, тому абсолютно все, і медикаменти, всі, які необхідні, всі сьогодні є. Длительно будет процесс реабилитации, как мне говорят врачи. Все, что будет необходимо, мы полностью будем делать для того, чтобы выходить детей. Опіку над двійнятами зараз оформляє сестра їхньої мами Олена. Їй 32 роки, вона працює вихователем у дитячому садку. Христина Асика, Владислав Самойлов, агентство телевидения новости.